сьогодні депутати міської ради зібрались на перше пленарне засідання 9-ї вже чергової сесії. Чи вдалося їм плідно попрацювати і конструктивно вирішувати нагальні проблеми міста у наступному сюжеті? За традицією, перед початком сесії біля міськвиконкому збираються різноманітні пікети. Активісти таким чином намагаються привернути увагу народних обранців до окремих питань. А якщо пощастить, то й отримують слово у сесійному залі. Цього разу пікетів було кілька. Проте десяток учасників змогли зібрати хоча б прибічники ярмарку на Колодязній. До речі, проблема існування цього ярмарку вихідного дня стоїть гостро вже не один рік. Ми там півдня в тиждень торгуємо своїми товарами, тому що той, хто вирощує, той не може торгувати кожен день на ринку, і містов немає на ринках. От комусь ярмарка мішає, тим більше по всій Україні є ярмарки. Раз в неділю приїжджають сільські і привозять свої продукти. Куди діватися з селу? Обговорення цього питання отримало продовження в сесійному залі. Тут думки депутатів розділились. Однак дійшли згоди, що міський голова до з'ясування питання надасть протокольне доручення, аби адміністрація центрального району припинила будь-які перевірки учасників цього ярмарку, і люди могли б спокійно торгувати власною продукцією. Знову зайшла мова про обрання секретаря міської ради, а також депутати забажали отримати від міського голови Олександра Сінкевича склад нового виконкому. Почти на каждой сессии я добиваюсь одного и того же вопроса. Вот к вам. У нас единственный город, подчеркиваю, единственный областной город на Украине, в котором нет на сегодняшний день исполнительной власти, нет, соответственно, секретаря совета и дальше по вытекающей. Олександр Сінкевич зауважив, що своє право подання кандидатури на посаду секретаря міської ради він вже використав. Тому тепер всі права мають депутати. Слово взяв Ігор Дятлов, який запитав, чи готовий мер підтримати будь-якого кандидата, який набере потрібну кількість підписів. В принципах моєго определення депутата, я вже видвигав таку кандидатуру, має бути перше – порядочність. Тут сьогодні є всі порядочні у нас депутати, в всякому випадку я на це сподіваюся. Второе – уважение среди других депутатов в депутатском корпусе. Здесь тоже достаточно таких людей. Третье – отсутствие мэрских амбиций. То есть этот человек не должен сидеть и ждать, чтобы воткнуть мне в спину нож. Кандидатура на посаду секретаря міськради повинна набрати 28 підписів. Тоді її подають на розгляд міському голові. Тепер народним обранцям потрібно добре подумати, хто обійме посаду секретаря. Запитання та обговорення різноманітних проблем можуть тривати ще довго. Однак депутати Юрій Гранатуров та Сергій Кантур зауважили, що потрібно починати працювати, а все інше обговорювати, коли дійдуть до розгляду пункту «Різне». Ми в цьому сесійному залі вже приймали рішення в початку сезону. Перше. Начинаем сессию вовремя. Сегодня мы ее начали в 10 часов 17 минут. И начинаем ее с повестки дня. Сейчас у нас 10:55. Мы еще не работали. Обговорення порядку денного затяглося майже на годину. Депутати навіть оголосили перерву і зібрались у дорадчій кімнаті з приводу вилучення кількох питань з порядку денного. Проте просто перенесли їх на друге пленарне засідання і розпочали роботу сесії. Першим питанням стало розірвання договору на оренду землі, де замість станції техобслуговування та магазину збудували незаконну АЗС. Ми можемо з вами наблюдати кричаще несоблюдення цільового назначення, де вмісто магазину і станції техобслуговування построєна автозаправочна станція. Більше всього возмущає в тому числі і те, що, несмотря на общественний резонанс, предприниматели вопиющим способом ускоряють запуск свого бізнесу. Депутати вирішили договір розірвати. Проте активно попрацювати їм так і не вдалося. Із 88 запланованих питань не розглянули і 10. Каменем спотикання стало питання про відмову заключення договору на встановлення тимчасових споруд, а точніше горізвісних будок. Депутати від опозиційного блоку просто витягли свої картки з пультів для голосування. Олександр Сінкевич закрив засідання. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.